Ви мене просили дуже довго, і я це зробила. Сьогодні поговоримо про проблеми застосунку сайту всіма відомого, такого як Shafa.ua. Люди йдуть одразу шукати той самий товар на сусідній сайт, щоб комісію не платити космічно. Всіх вітаю, хто вижив цю спеку, у мене не було ні світла, ні води. Як продавати і як по максимуму можна заробити. Комунікація з супортом, службою підтримки. Точніше, її абсолютна відсутність. Користувачі сайту залишають під кожним постом, який навіть не стосується продажів. Вже 2 дні чекаємо на вирішення питання по деактивації профілю. Деактивація стосується саме платіжної системи, саме зарахування комісії. Деактивує Shafa, це друга їхня проблема. У мене таке враження, що мій товар не бачить покупці. Таке враження іноді, що ти попадаєш в тіньовий бан. Shafa не вчить продавців, як його здобувати. Що це означає? Нічого показник став відповідає протягом тижня, коли я на сайт заходжу по 10 разів на день. Усім привіт, мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Спека дає про себе знати, тому моє обличчя схоже на розквашений помідор, який я намагалася чимось затонувати. Повітря немає, сьогодні було плюс 42. Всіх вітаю, хто вижив цю спеку, у мене не було ні світла, ні води. Потім перегляну це відео та згадаю. Я виписала для себе основні проблеми та мінуси цього сайту. Ви доєднуєтеся, якщо я щось забула, або у вас є власне враження і власний досвід, пишіть мені коментарі, будемо спілкуватися. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео. Також переходьте у мій плейлист, який так і називається «Shafa». Тут я ділюсь своїми кейсами, кейсами з продажів. Якщо ви новачок, то тут є відео-інструкція, як публікувати свої товари на Shafa, на сайті Shafa, як продавати і як по максимуму можна заробити. Ну і я, звичайно, вже назбирала за 3 роки ведення цього плейлиста свої треш-історії, також туди помістила. Будемо спілкуватися, можливо, ну я одна така. Найперша і найголовніша проблема сайту Shafa – це комунікація з супортом, службою підтримки. Точніше, її абсолютна відсутність. Щоб почитати, як все погано і відгуки не тільки мої, а й інших людей, нам всього лише треба взяти наш телефон та зайти в інстаграм сайту Shafa. Так, у них є інстаграм, можливо, ви не знали, але там можна багато прочитати про враження людей. І ці враження у вигляді коментарів користувачі сайту залишають під кожним постом, який навіть не стосується продажів. Давайте розберемо нещодавно, 3 дні тому. Вже 2 дні відмічають Shafa. 2 дні чекаємо на вирішення питання по деактивації профілю. Комісія заплачена з 2 різних, тут просто помилка, з 2 різних карток. Не один із платежів не зарахований. Працювати будемо. Що відповідає нам Shafa? Доброго дня, напишіть, будь ласка, нам у Директ, з якої пошти ви звертались до нас, ми перевіримо статус вашого звернення. І таких багато дуже коментарів, коли є деактивація, а деактивує Shafa, це друга їхня проблема, яку я визначила для себе, деактивує вона по зрозумілим причинам для продавця і не по і по тим причинам, які вони самі вигадали. Тобто, несплачена комісія може стати приводом для деактивації. Якщо хтось написав на вас скаргу, може бути деактивація. Але найчастіше питання деактивації стосується саме платіжної системи, саме зарахування комісії. Не можу сказати, що Shafa не є жадібною у цьому сенсі. Так, вона є жадібною. І виникає багато питань, як ця платіжна система працює. І оцей бан, він є дуже часто необґрунтований для продавця. Якщо ви глобальний такий продавець, ви продаєте свої товари на сайті Shafa, користуєтеся, і у вас там позицій 10 в день продається, то, звичайно, ви можете не за всім услідкувати і не всю комісію сплатити, або думати, що сплатити, і можуть виникнути питання. У мене таке було, це мій особистий кейс, коли я здійснювала оплату через монобанк і не змогла її
її просто в один прекрасний день зробити. Я перерахувала на приват і з привату здійснила цю оплату, маючи дві платіжних карти вже на шафі. Якщо у вас також стається така проблема з оплатою, то внесіть просто ще одну карту, так проблеми на сайті бувають. Третя проблема і такий величезний мінус – це неефективність реклами, яку пропонує шафа. Як ви знаєте, тільки ви будете оформлювати нове оголошення, вам додасться, після публікації цього оголошення, вам додасться така, знаєте, пропозиція опублікувати на певний срок, підняти це оголошення, щоб більше користувачів цього сайту побачили цю рекламну інтеграцію на основну сторінку. І ось що ми бачимо. Дуже багато людей, які пишуть, ну, 2 дні тому. У мене таке враження, що мій товар не бачать покупці. Це ж стосується таких коментарів: ваша реклама не працює, і такі коментарі зазвичай банять, але вони присутні. До кого з продавців не зайдеш, майже все на резерві, хоча ціни більші і товар так собі. Сфоткано аби як. Тут стараєшся і все рівно продажів і переглядів немає. Таке враження, що якийсь тіньовий бан. Ну і тут нам, звичайно, знову розказують про те, що відділ турботи, і ось перед цим, що я 3 дні тому назад читала оголошення, тут також трішки мені в скрін зайшло, що вже 2 дні чекаємо на вирішення питання з приводу відповіді на пошту. Якщо не працює реклама, то, звичайно, не буде продажів. І це такий четвертий також глобальний мінус, така глобальна проблема цього сайту, що немає продажів. І можна сказати, що, напевне, продавець погано старається. Але ні, я погоджуюсь з минулим коментарем, що дійсно таке враження іноді, що ти попадаєш в тіньовий бан. І знаєте, продаючи на сайті, особисто у мене за роки склалося враження, і воно таке 100%, що шафа працює більше на покупця, ніж на продавця. Хоча продавці – це основа, тобто якщо ти будеш підтримувати сайт. Якщо сайт буде підтримувати продавців, то і покупці будуть більш грамотні, більш здатні платити, і більше таких комунікацій і правильних комунікацій з продажем буде у сайта. Сайт заробить на цьому комісію. Не знаю, чому так вони не працюють і так халатно ставляться до відповідей. Мій особистий рейтинг помилки – це те, що коли створюється щось нове на сайті, наприклад, оцей рейтинг продавця, та відносно новий, шафа не вчить продавців, як його здобувати, що це означає, тобто якісь там певні маленькі положення є, але як він будується, що треба робити. І тут ми також бачимо запитання, на основі чого формується показник відповідей продавця, якщо покупець поставив питання, а через хвилину написав, що знайшов інфо в оголошенні, і я все одно маю відповідати те саме. Ні з чого показник став відповідає протягом тижня, коли я на сайт заходжу по 10 разів на день, у вас і так продажі мінімальні, люди йдуть одразу шукати той самий товар на сусідній сайт, щоб комісію не платити космічно, а ви ще й автоматичні опції не можете нормально налаштувати. Так, це правда. Наприклад, я дуже часто ось цього літа 24-го року стала отримувати повідомлення, а можна через OLX доставку. Я кажу, я вже не вперше чую, чому ви це обираєте, я продаю тільки на шафі. На що мені говорять, що шафа не дуже зручна, треба платити дуже багато за доставку, а на OLX вона є безкоштовною. Напевно, це чи якийсь період там такий був, оце літо, зараз липень, в червні було дуже багато таких повідомлень. І ось цей спам такою проблемою від мене, коли люди навіть скаржаться, зараз відключення світла, ці спами приходять, ти завжди думаєш, ой, напевно, в мене зараз щось купить. Ні. Це спам по типу, знаєте, як знизилася ціна, ви переглядали. Якщо ви переглядали там якесь оголошення, і вам подібні товари будуть пропонуватися, і насправді тут немає нічого такого поганого, але
Це ж спам, він трішки набридає. Ще від мене такий останній пункт, він досить серйозний. Немає статистики продажів. Що я маю на увазі? На американських сайтах популярних, як ви знаєте, є статистика продажів. Ти можеш зайти і відкрито подивитись, скільки спідниць, наприклад, продалося, скільки товарів для сну продалося. І ти маєш статистику за місяць хоча б якихось продажів. Сайт не надає такої статистики, але на мою особисту думку, це було б дуже зручно мені дивитися, чи є актуальність цих товарів на сайті, чи зараз користується щось попитом, чи ні. Особливо таке було б цікаво для магазинів. Напишіть вашу думку. Що ж, від мене всі 7 проблем та всі 7 мінусів. Якщо є що додати, пишіть в коментарях. Дуже дякую за ваш перегляд. Мирного та спокійного вам дня!